Мої вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у фокусі ситуація з поширенням коронавірусної інфекції і, власне, що треба зробити, аби Закарпаття не потрапило до червоної зони. Саме про це спілкуємося з заступником голови Закарпатської обласної державної адміністрації Ігорем Шинкаруком. Вітання! Доброго дня! Що ж, статистика щодня невтішна. Чи справді така критична ситуація і які прогнози? Наразі ситуація у нас з підвищеним потенціалом захворюваності. На жаль, є всі передумови до того, що наш край попаде в червону зону. Все це в першу чергу пов'язано з тим, що у нас є проблеми з дотриманням умов карантинних обмежень, як окремими суб'єктами, так і групами людей по всій території Закарпатської області. Це продовжується і фіксується у нас порушення суб'єктами господарювання, які забезпечують масові культурні заходи, тобто гуляння, весілля, а також інші мероприємства. Відповідно, ми фіксуємо спалахи хвороби саме в цих населених пунктах, де більше всього у нас фіксується порушень. Поліція складає протоколи, це превентивні заходи. Разом з тим, головним завданням держави на сьогоднішній день є це зупинка, попередження і виявлення поширення коронавірусної хвороби COVID-19 на території Закарпатської області. Станом на сьогодні 479 особи є підтвердженими на ковід. Разом з тим ми бачимо підвищені показники в окремих напрямках. Це такі показники, як, наприклад, виклики адресної швидкої допомоги. Станом на сьогодні це 500 плюс викликів, що є безпрецедентним для Закарпатської області. І цей показник нам говорить про те, що громадяни, які викликають швидку допомогу, є вже в більш важкому стану, тобто важчі, ніж це було в 2020 році. У зв'язку з тим ми і вимушені, як орган виконавчої влади, координуючи діяльність всіх взаємодіючих структур, забезпечувати їх відповідну роботу, орієнтувати, координувати їх, задіювати необхідні більші сили та засоби. А окрім того, у нас збільшується завантаженість ліжок. В окремих лікарнях він сягає вже 80%. Що спонукає нас до введення відповідних протоколів про маршрутизацію пацієнтів з одної лікарні до іншої. Сьогодні за вказівкою голови Закарпатської обласної державної адміністрації Анатолія Полоскова вводяться аналітичні протоколи. Ми аналізуємо, які лікарні можуть приймати хворих з кисневою залежністю. Ми дивимося, які можливі варіанти задіяти для того, щоб розгорнути додаткові шпиталі. У нас є окремі лікарні в районах, які не задіяні для ковіду, для лікування. І ці лікарні реально можуть прийняти пацієнтів. Ми маємо можливість розгортати ліжко-місця. Разом з тим, розгортання ліжко-місць не означає збільшення кисневих, під'єднання до кисневих точок, тобто лікування хворих, саме кисневозалежних. Це є проблема, і саме цю проблему нам треба рішати, окрім того, що закуповувати, будувати відповідні кисневі станції і закуповувати кисневі концентратори. Окрім цього, нам потрібно максимально швидко зменшувати поширення хвороби, для того, щоб ми взяли повністю під контроль і не допустити її підвищення. Зараз ми знаходимося не в критичній ситуації, але в надзвичайно напруженій. І всі сили та засоби органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, взаємодіючих структур направлені для того, щоб виконати це завдання. Наразі ми знаходимося в помаранчевій зоні. По трьом з чотирьох показників ми вже переходимо в червону. Разом з тим рішення про переведення Закарпаття з однієї зони адаптивного карантину до іншого приймає державна комісія. Ми готові виконати будь-яке рішення комісії, яке буде прийнято. До цього ми вже готуємося. По суті, ми працюємо зараз в режимі, органи виконавчої влади, органи управління працюють в режимі, як по червоній карантинній зоні. Тому ця зміна, вона по суті лише внесе додаткові карантинні обмеження щодо тих чи інших напрямків господарювання або інших напрямків діяльності, життєдіяльності нашого населення. Тому що насправді окремі заходи реагування вже вжиті. Школи, які зараз перебувають на канікулах, до переведення на канікули, були переведені на дистанційну форму навчання. Ми намагаємося, вживаємо заходів щодо переведення окультових споруд, єпархії і богослужінь на режим онлайн, такий, як у нас був у 2020 році. Ця система у нас вдало працювала, я впевнений, що вона буде впроваджена і зараз, і це також нам дасть можливість зменшити поширення хвороби. Ну і відповідно функціонування великих залів,
масових, де могли потенційно скупчуватися люди або групуватися і передаватися ця хвороба. Плюс головним завданням є все ж таки забезпечити можливість для лікарів надавати вчасно медичну допомогу і не виснажуватися, тому що насправді зараз дуже важко їм працювати, тому що хворі надходять постійно, вони в великій кількості, вони є середній, важкий ступінь, і тому лікарі практично без відпочинку постійно працюють, і це потім, звісно, відображається і на якості їхньої діяльності, це об'єктивний чинник, ми повинні їм допомогти. Які ж кроки пропонуєте для безпеки краян з боку влади, співпраця з іншими організаціями? Сьогодні ми більш досвідчені, ніж були на початку пандемії. Сьогодні ми проводимо велику інформаційну кампанію щодо доведення до людей необхідності дотримання карантинних вимог. Сьогодні ми разом з Національною поліцією проводимо спеціальні заходи для того, щоб показати, що насправді відбувається в місцях великого скупчення людей, що проведення масових гулянь – це не є міфом і це є не поодинокими речами. Сьогодні ми це все показуємо громадськості. У громадськості є можливість побачити, яким чином діє влада, які засоби, які сили вона вкладає для того, щоб вгамувати і взяти під контроль поширення хвороби. Окрім того, ми вже були вимушені розробити і вводити сьогоднішнього дня, як цей протокол буде введений, це протокол адресного контролю самоізоляції хворих на ковід, а також контактних осіб. Будуть задіяні підрозділи Національної поліції, буде задіяні первинна ланка медична, буде задіяні представники соціальних служб, будуть задіяні органи місцевого самоврядування, а також інститут старост, який буде вперше задіяний нами безпосередньо для роботи в громадах. Всі ці люди будуть проводити щоденну роботу по контролю самоізоляції адресної контактних і хворих осіб по території всієї Закарпатської області. Вчора під керівництвом голови обласної державної адміністрації Анатолія Полоскова було проведено відповідну координаційну нараду, де було визначено і дано розпорядження окремим взаємодіючим структурам на підготовку до цієї роботи. Сьогодні мною, як керівником РУБІ з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, буде дане відповідне розпорядження в райони про організацію груп і цієї роботи. Ми відпрацювали відповідні алгоритми. У нас є механізм, він повністю відточений, він перевірений, він обговорений на місцях. Сьогодні ми його вводимо. Скоріше за все, завтрашнього дня вже почнуть працювати ці мобільні групи. Ми будемо допрацьовувати, вдосконалювати їх роботу в процесі. Насправді, для нас дуже важлива це превентивна діяльність, тому що не стоїть завдання штрафувати громадян, стоїть завдання показати всім, що для нас це дуже важливо. І не лише зафіксувати людину, яка хвора безпосередньо на місці, де вона проводить самоізоляцію, а убезпечити оточення цієї людини від можливого зараження. Тому це, що стосується окремих суб'єктів фізичних осіб. У нас є суб'єкти господарювання, з якими працює також Держспоживслужба. Є окремі місця, де такі як ринки, а також інші потенційні місця, де у нас можуть скупчуватися громадяни. Тому залучаються всі можливі сили, засоби, які є. У нас додатково окремо в цьому напрямку ми співпрацюємо з депутатами обласної ради, які на сесіях обласної ради приймають рішення щодо виділення додаткових коштів на боротьбу з ковідом. Це і закупівля препаратів, це і медичні засоби, це і захисні засоби, це і кисневі концентратори. Ну, тобто їх досить велика кількість для того, щоб посилити медичні заклади охорони здоров'я до цього процесу. Окремо під керівництвом і загальною координацією голови обласної державної адміністрації Анатолія Полоскова завершується будівництво і реконструкція приймальних відділень на території Закарпатської області, сучасних, які пристосовані до приймання хворих, тобто хворий буде поступати вже в це сучасне приймальне відділення. І після всіх перевірочних повного комплексу, уже на виході з цього приймального відділення, він вже буде поступати на той напрямок, на який потрібно, і вже з відповідним діагнозом. В цих приймальних відділеннях є і спеціальна палата з кисневими точками під'єднаними. Тобто це збільшить оперативність роботи лікарів,
полегшить їм ці заходи, ну і відповідно убезпечить їх від можливого потенційного зараження, тому що насправді зараз у нас є підвищений показник захворюваності і лікарів. Свідомість громадян у цій ситуації може бути як причиною негативних, так і позитивних тенденцій. Користуючись нагодою, можете звернутися до закарпатців. Що я можу сказати? Ми практично щоденно знаходимося в контакті. Якщо порівнювати з 2020 роком, то сьогодні вже немає такої великої кількості людей, яка не вірить в те, що ковід існує або ще щось. Щоденно ми ховаємо 10 і більше осіб. Такого у нас ніколи не було. І все більше людей з'являється, які поховали своїх знайомих, близьких, з їх близького оточення, їх сокурсників і всіх інших. А всі знають, що у нас надзвичайно високий рівень захворюваності дітей. З початку року за 8 тижнів він піднявся в 17 разів. Тобто це безпрецедентна цифра і насправді немає нічого гіршого, ніж хворі діти. Школи у нас закриті, переведені на дистанційний режим. А сьогодні навряд чи хтось може бути байдужий. А є насправді елемент не без нього окремої такої байдужості окремих суб'єктів господарювання, окремих людей, окремих керівників приватних установ, які насправді ставляться не зовсім відповідально до цього питання. І користуючись можливістю, хотілося б звернутися ще раз, тому що ми це робимо постійно, регулярно до наших громадян і сказати їм про те, що держава витрачає колосальні ресурси, сили та засоби для того, щоб взяти під контроль цю хворобу і вилікувати всіх до останнього пацієнта кожного нашого громадянина області. І чим більше буде допомоги і взаємодії, і кроків на зустріч громади до влади, тим краще і швидше ми впораємося. Тому що лікування і вихід з цієї кризи коронавірусної хвороби, цього поширення, насправді це є наше спільне завдання. І якщо хтось вважає по-іншому, то насправді це є не так. Тому хотілося б звернутися, а ми готові до взаємодії, ми готові до кроків на зустріч. Ми працюємо з волонтерськими організаціями, ми працюємо з Червоним Хрестом, ми працюємо з директорами шкіл, ми працюємо з лікарями. Тобто всі люди, які хочуть нам допомагати, всі люди, які йдуть нам на зустріч, в незалежності від того, є це в них функціональних обов'язках чи нема, сьогодні дуже багато таких людей працюють разом з нами. І в тих напрямках, де вони є, у нас насправді є покращення. Десь в нас є позитивна динаміка, десь в нас є негативна динаміка. Тому хотілося б до громади звернутися і сказати, що це наше спільне завдання, наголосити на цьому і попросити у них елементарної взаємодії і хоча б розуміння. Що ж, дякуємо за розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю», попереду ще багато цікавого.